Олег Вриціона, юрист із США та колишній мешканець Львова. Ви вже його можете пам'ятати в наших ефірах. Він включався, розказував про підтримку в Сполучених Штатах. Пане Олег, доброго вечора, слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Почну я не з юридичних моментів, не з того проекту, про який будемо говорити, а цікаво, як в Сполучених Штатах відреагували на сьогоднішній акт тероризму Російської Федерації з обстрілом центру Вінниці. Зараз ще поки що надходять реакції. Я думаю, відреагують так само негативно, як і на обстріли в Одесі, на Одещині, в Кременчузі і в інших місцях, де обстрілюється цивільна інфраструктура. Але ще поки що є затримка в реакції. Я думаю, що вона надійде більш потужно десь до кінця дня. Угу. Зараз будемо говорити про проект. Він передбачає опитування людей, які живуть в Україні, щодо російської агресії після 24 лютого. Що за проект? Що опитуєте? Кого саме? Чи є там визначені категорії? Чи абсолютно всіх? Дивіться, проект називається «Ініціатива відповідальності за воєнні злочини, вчинені під час війни в Україні». Він організований юридичною фірмою «Публічна фірма міжнародного права і політики» англійською «Public International Law and Policy Group». Це пробоно фірма, яка надає безоплатну послугу з розв'язання конфліктів і розслідування воєнних злочинів в різних кінцях світу. Яка мета проекту? Це опитування людей, які проживають в Україні станом на 24 лютого 2022 року, які або бачили, або були, або пережили події, пов'язані з російською агресією. Це включає також людей, які чули від інших людей інформацію про те, що робила російська армія в Україні. І, власне, фокус на тому, що люди пережили, побачили. Ми опитуємо про деталі, про інформацію про те, як вели себе російські солдати з цивільними, що відбувалося на окупованих територіях такого типу запитання. Мета є для того, щоб зібрати історичну пам'ять, а також зібрати інформацію для подальшого подання її у міжнародні трибунали або українські трибунали, коли вони такі будуть сформовані. Угу. Перше питання, уточнення. Персональні дані людей, як вони будуть захищатись, як людям розуміти, що їхні дані не будуть потім використані для чогось більшого, іншого? Персональні дані, це дуже добре питання. Персональні дані будуть зберігатися в захищеній конфіденційній базі даних, які будуть використовуватися лише для того, щоб передавати інформацію у міжнародні трибунали, якщо ці міжнародні трибунали будуть зацікавлені свідченнях цих людей. Іншого використання персональних даних не буде. І PLPG дотримується найвищих стандартів захисту даних, які викладені в положеннях про захист даних, включаючи європейський загальний регламент захисту даних. Яким саме чином будуть збиратися свідчення? Письмова форма – це спілкування за допомогою Zoom, Skype? Чи будуть вимагатися в людей додатково фото, відео, якісь підтвердження? Переважно такого роду опитування відбувається особисто, звичайно, на місцях. Оскільки Україна – велика територія і багато людей дійсно знаходяться в різних місцях, то, власне, даний проєкт фокусується на відеозв'язку через Zoom. Проводиться співбесіда з людиною, де задаються питання. І фото, і інші докази можуть надаватися, але фокус нашого проєкту є, власне, на свідченнях людей. Тому що є інші організації, які збирають докази більш такі фізичні, про які ви говорите. А чи є у вас обмеження по віку, в кого ви можете брати свідчення? Там 18+, 16+, чи діти 5-7 років теж можуть надавати? 18+, це є обмеження. Поки що, якщо є, наприклад, прохання, звертається, що батьки дитини і хочуть, щоб дитина дала свідчення, ми будемо розглядати те. Але в нас таке більш-менш відсік, це є 18+, тому що людина має давати свідчення самостійно і, власне, для подачі в органи розслідування міжнародні подальшу. А чи є у вас співпраця з органами розслідуваннями в Україні або тими міжнародними розслідувачами, що сюди приїхали? Є контакти з міжнародними розслідувальними органами, є контакти з бувшими прокурорами і слідчими, які проводили розслідування в різних країнах, в тому числі в Бірмі, наприклад, у Руанді і так далі. Також є контакти з українськими органами розслідування.
на тому етапі кооперації, де ми інформуємо про свій проект, вони інформують про те, що вони роблять в межах, звичайно, таємниці слідства, щоб ми могли якось координувати свої дії і, можливо, допомагати одному. А чи будуть ваші спеціалісти допомагати людям, якщо вони захочуть позиватись проти Російської Федерації щодо компенсації втрат майна, які вони зазнали через військове вторгнення? Ні, ми такої допомоги не надаємо. Мета участі проекту – це дійсно надання свідчень для того, щоб вона використовувалася Україною у цих міжнародних трибуналах. Ми не даємо компенсації за інтерв'ю, ми також не допомагаємо в юридичних послугах по звертанню до компенсації. Угу. Міністр закордонних справ України Кулеба наголосив на тому, що спецтрибунал, який треба створити, має включати в себе всі події з лютого 2014 року. Чи не плануєте ви в майбутньому збирати за більш довший період російської агресії інформацію? Такого плану поки що немає. Ми, власне, наш фокус є на агресії з 22 лютого 2022 року. Угу. Я не буду про персональні дані питати, але, можливо, про кількість людей, які вже зголосились для інтерв'юання і для того, щоб надати свідчень, можете розказати? Я можу розповісти. Я проводив десь до 15-20 інтерв'ю вже. Ми мали пілотну фазу проєкту, в якому ми зверталися до родичів і друзів, щоб знайти людей, які готові говорити про те, що вони пережили. Ми мусимо дуже делікатно до цього ставитися, тому що багато людей пережили дійсно велике потрясіння. І ми намагаємося дуже, це кропітка і довга робота, щоб з людиною працювати, щоб дійсно людина сама без свого бажання брати участь в проєкті. Це я, то що я кажу, що я 15-20, це є ще інші юристи, які проводили десь ще, можливо, 30-35 інтерв'ю, то, що ми називаємо інтерв'ю. Це не та, як в газеті інтерв'ю, а це, власне, співбесіда. І ми, власне, зараз переходимо до того рівня, де ми масово розповідаємо про свій проект, щоб більше людей зверталося, тому що чому це необхідно? Це необхідно для того, щоб ми могли дивитися, чи є якісь інші міжнародні злочини, як геноцид, як інші злочини проти людства. Тому що тільки тоді, коли бачиш загальну кількість людей, які мають таку інформацію, і можна тоді аналізувати. Тому чим більше людей звертається, тим краще. Ну, я попрошу зараз редакторів вивести на екран, як виглядає сайт, куди людям зайти, можна подати заявку, що вони готові дати свідчення. Дивіться, ви самі сказали, що це емоційно, що це важка тема. Якщо з людиною спілкуватися, їй потрібні інколи психологи. Як ви тут виходите з ситуації? Біля вас сидить психолог? Чи ви самі маєте навички, щоб людину заспокоїти і обговорити з нею все? Опитування проводять професійні розслідувачі, професійні юристи, які займаються такого типу інтерв'ю вже досить багато років. Я, наприклад, вже 20 років працюю в цій сфері. Але психологічну допомогу ми самі не надаємо, але у нас є інформація, коли людина попросить під час інтерв'ю на таку допомогу. Ми маємо інформацію, посилання на то, куди можна звернутися. Угу. Мене цікавить питання верифікації свідчень, тому що ви дистанційно спілкуєтесь. У нас були випадки, коли люди, які виїхали в перші дні з України, на всіх емоціях через місяць-два розказували про те, що пів Львова знищено, про те, що тут були кадирівці, вони від них тікали зі Львова, хоча це не відповідає дійсності, але інформаційний простір і емоції зробили своє. Ви якось проводите цю верифікацію свідчень? Ми під час інтерв'ю задаємо питання, які, власне, покликані на те, щоб верифікувати пам'ять цієї людини. Тобто ми запитуємо, що, де, коли, які дати, де людина бачила. І, звичайно, коли потім буде аналізуватися свідчення вже в обсязі тому, якому ми їх отримуємо, ми будемо їх перевіряти і дивитися, чи вони відповідають тому, що було, наприклад, опубліковано в офіційних новинах, чи говорилося українською владою, чи іншими міжнародними інститутами. Але саме під час інтерв'ю, що ми робимо, ми задаємо дуже конкретні, дуже спеціальні запитання для того, щоб людина показала свої знання того, що відбувалося. Адреса, наприклад, будинку, який вибухнув, чи там форму, яку вдягали ті люди, які були в військовій формі і так далі. Угу. Чи є щось про проект таке, що ви хочете обов'язково розказати, на чомусь наголосити, але я вас не запитав?
Цей проект, мені здається, дуже важливий, і чим він відрізняється від багатьох інших, ми дійсно зберемо свідчення людей, тому що є інші проекти, які фокусуються на документальних доказах, на фотографії і так далі. Ми, власне, фокусуємося на тому, що про свідчення людей, тому що важливо зберегти, власне, ту пам'ять людей про те, що вони пережили. PLPG займається цим вже дуже довгий час. Вони навіть у 2005 році були номіновані на Нобелівську премію миру, тому що вони займалися, власне, розслідуванням такого типу злочинів. І важливо, вони розуміють, що такі свідчення – це є досить такий суттєвий додатковий фактор, який приймається до уваги в міжнародних трибуналах. Тому я вважаю, що з моєї точки зору, з того, що я вже зробив, з того, що я вже почув від людей, як воно відбувається, дуже важливий елемент, власне, для того, щоб зберегти те, що люди пам'ятають, те, що люди бачили на майбутнє, щоб ми могли, щоб Україна могла якось використати ці дані, чи міжнародне суспільство використати ці дані для переслідування за воєнні злочини. Дякую вам за роботу. З нашого боку можу сказати, що ТРК «Перший Західний» готовий інформаційно долучатися. При потребі пишіть, кажіть обов'язково все, що треба, висвітлимо і поширимо на тих українців, які нас дивляться. Олег Вриціона, юрист зі США, колишній мешканець Львова, який зараз збирає свідчення українців про війну тут, для того, щоб притягнути росіян і пізніше ці дані використати в міжнародних судах. Пане Олег, дякую вам і слава Україні. Дуже дякую, героям слава.